Електромережі, що несуть світло по країні. Газопроводи, якими до Європи йде газ. Під час збройного конфлікту можуть стати потенційною мішенню для диверсій. Як трапилося, що охорону українських стратегічних об'єктів довірили фірмам російського бізнесмена, який до того ж працює на ФСБ та Міноборони Росії, постачає пристрої радіозв'язку для російських військ та спецслужб. Про те, хто стоїть на сторожі державних стратегічних підприємств України, у сюжеті Олександра Чорновалова. Огонь! Понад два роки російські військові беруть участь у прямих бойових діях проти України на Донбасі. Це техніка із погано зафарбованими російськими розпізнавальними знаками – один із доказів військової агресії. Як і в кожній сучасній військовій кампанії, важливу роль у протистоянні відіграють системи зв'язку. На російську армію працюють потужні військові та наукові структури, що залишилися у спадщину Російській Федерації від Радянського Союзу. Одне з таких – найстаріше в Росії радіотехнічне підприємство – приватна корпорація «Тира». Основной продукцией предприятия является создание техники и комплексов связи, радиовещание, телевидение, антенно-фидерное устройство для создания комплексов связи и систем связи различного назначения, как военного, так и гражданского. Основными нашими заказчиками являются Министерство обороны, военно-морской флот, спецслужбы. Це Савелій Маркович Житомирський, уродженець українського Донецька. Його заслуги перед Росією докладно описані на сайті Міністерства оборони РФ. Житомирский Савелий Маркович, специалист в области телекоммуникаций, лауреат премии правительства Российской Федерации. Внес большой вклад в разработку и серийный выпуск мощных радиопередатчиков для радиосвязи, спецсвязи, радиовещания, комплексов управления различного назначения и автоматизированных мощных радиостанций специального назначения, в том числе автоматизированных комплексов связи и атомных подводных лодок. Савелій Житомирський очолює пітерську корпорацію «Тира». Втім, роботою на Міноборони і спецслужби Росії його діяльність не обмежується. Він вміло поєднує наукову працю на російську оборонку із бізнесом в Україні. Згідно з актуальними даними Єдиного державного реєстру юридичних і фізичних осіб в Україні, Савелій Житомирський володіє 6 фірмами, які займаються переважно будівельними роботами, орендою нерухомості, торгівлею, а також послугами з охорони. Нашу увагу привернула одна обставина. Ми з'ясували, що діяльність охоронних фірм, пов'язаних із Савелієм Марковичем, останнім часом настільки успішна, що вони взялися охороняти стратегічні державні підприємства України. Відзначимо, офіційно Савелій Житомирський є власником лише однієї охоронної фірми – Київського агентства безпеки «Легіон Київ». Але антимонопольний комітет встановив, що цей російський бізнесмен-науковець також пов'язаний як мінімум ще з двома – Агентством безпеки «Легіон» та «Енергобезпека Комплекс». За даними офіційного вісника державних закупівель, тільки за два роки російської агресії пов'язані з Савелієм Житомирським охоронні фірми виграли в Україні тендерів на суму понад 10 мільйонів гривень. Серед клієнтів опинилися такі українські стратегічні державні підприємства, як «Укрзалізниця», «Укртрансгаз» та «Укренерго». Наприклад, зараз фірма «Енергобезпека Комплекс» охороняє лінії електропередач, які постачають енергію в міста Запорізької, Дніпропетровської, Черкаської областей із найбільшої в Україні та Європі атомної електростанції – Запорізької. Також «Енергобезпека Комплекс» охороняє у Волинській та Львівських областях об'єкти «Укртрансгазу» – оператора вітчизняної газотранспортної системи, через яку здійснюється транспортування газу для споживачів України та Європи. Принципово важливо забезпечити охорону об'єктів критично важливої енергетичної інфраструктури. В тому, що в випадку здійснення проти цієї інфраструктури диверсійних дій,
наслідки будуть доволі серйозними. Можуть постраждати кінцеві споживачі, які є споживачами там газу чи електроенергії. Загалом фірми, пов'язані з партнером російського оборонпрому Савелієм Житомирським, активно діють мало не в усіх регіонах України. У Луганській, Одеській, Волинській та Львівських областях вони охороняють об'єкти Укртрансгазу, в Кіровоградській області – Укрзалізниці, у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Черкаській, Сумській, Донецькій та Луганських областях – об'єкти Укренерго. Втім, в Укртрансгазі виправдовуються. Мовляв, охорона їх особливо важливих об'єктів здійснюється спеціальними відомчими підрозділами і органами Міністерства внутрішніх справ, а приватні фірми охороняють інші об'єкти. Приватні охоронні структури ніколи не охороняли, не патрулювали об'єкти газотранспортної системи, оскільки вони віднесені до особливо важливих об'єктів, які охороняють, патрулюють відповідні державні служби України. Такої ж позиції дотримуються і в «Укренерго». Так, дійсно, НЕК «Укренерго» є стратегічним об'єктом. Інші об'єкти можуть охоронятися частними охоронними структурами. До цих об'єктів можуть відноситися лінії електропередач, які на сьогоднішній день не являються, на жаль, стратегічно важливими об'єктами, а являються об'єктами господарювання ДП НЕК «Укренерго». Компанії Савелія Житомирського маловідомі, а їх керівники – непублічні. Охоронні фірми не мають сайтів, зареєстровані або в квартирах, або в місцях масової реєстрації. За номерами телефонів, що зазначені в єдиному держреєстрі юридичних осіб для зв'язку, ніхто не відповідає. Як же пояснити співпрацю російського діяча із українськими державними підприємствами? Із цим питанням журналісти Радіо Свобода звернулися до самого Савелія Житомирського. Але він, незважаючи на беззаперечні докази діяльності його фірм в Україні, зафіксовані в офіційних реєстрах, заявив, що жодного бізнесу тут немає. Яким бізнесом ви займаєтесь в Україні? Я в Україні не займаюся бізнесом. Я, к сожалению, давно уехав з України. 16 лет, 17. А скажите, вот согласно украинским реестрам, вы напрямую либо опосредованно владеете там сразу несколькими охранными фирмами, такими как охранными? Но мне это неизвестно. Может быть, там реестры украинские что-то и говорят, но мне это неизвестно, чем я владею на Украине. И к охранному бизнесу я никогда в жизни не имел никакого отношения. И, надеюсь, не буду иметь. То есть вы не имеете отношения, такая фирма безопасности, агентство безопасности «Легион», «Легион Киев», «Энергобезопасность комплекс»? Нет. Журналіст-розслідувач Дмитро Гнаб, який раніше ретельно вивчав бізнес Савелія Житомирського в Україні, розповідає про його тісні зв'язки з так званою політичною елітою Донбасу. У Житомирського, как оказалось, есть племянник. Племянник этот молодой донецкий депутат-регионал Александр Адамов. Насколько мне известно, у самого Житомирского очень такие большие прочные связи не только через своего племянника, молодого регионала Адамова, а еще прочные связи со многими так называемыми старыми регионалами. Это Звигильский, Владимир Рыбак, Александр Лукьянченко, бывший мэр Донецка. Потом, собственно, Адамов-старший, это отец Александра Адамова, Борис Адамов. При Януковичі він був заместителем глави Донецької обладміністрації. Схоже на те, що на охороні таких стратегічних підприємств, як «Укрзалізниця», «Укртрансгаз» і «Укренерго», партнер ФСБ Савелій Житомирський не збирається зупинятися. Агентство безпеки «Легіон» та «Енергобезпека Комплекс» подали заявки на участь у тендері з охорони об'єктів «Украеророгу» – підприємства, яке надає аеронавігаційні послуги всім повітряним суднам в українському небі. Від нього залежить безпека авіаперельотів. Цього разу спрацював антимонопольний комітет. Він викрив наміри споріднених охоронних фірм розіграти тендер між собою, зімітувавши конкуренцію. На щастя, бажання Савелія Житомирського контролювати українське небо не здійснилося. Можливо, в країні, що воює, варто уважніше ставитися до вибору охоронних фірм для стратегічних об'єктів.
У Службі безпеки на наш запит не відповіли по суті, а лише проінформували, що Савелій Житомирський днями вийшов із засновників української охоронної фірми. Тепер замість нього офіційний власник компанії – його родичка українка, дружина колишнього нардепа регіонала Адамова. І така, по суті, формальна зміна власників, схоже, повністю влаштовує Службу безпеки, щоб цією справою не займатись. Мабуть, у СБУ вважають, що переписавши фірму на родичку українку, партнер ФСБ більше її не контролює, або ж з якоїсь причини вирішили просто закрити на цю справу очі.